10 тонн допомоги благодійний фонд «Чисті серцем» передав українським захисникам, внутрішньо переміщеним особам та волонтерам продукти харчування. Таку допомогу меценати надають не вперше. Співзасновник фонду та почесний консул Угорщини в Івано-Франківській області Василь Вишиванюк обіцяє продовжувати підтримувати тих, хто захищає кожного українця. З початку повномасштабної війни чимало українців стали на захист рідної землі зі зброєю в руках, чимало почали займатися волонтерством. Серед благодійників не лише прості люди, які подекуди віддають останнє, щоб допомогти нашим воїнам, а й підприємці, установи, організації. Серед них – благодійний фонд «Чисті серцем». Його представники вже не вперше допомагають нашим воїнам. Ми щиро дякуємо Вишиванюку Василю Михайловичу. Цього разу передали дуже багато допомоги – 10 тонн. Тут є дуже багато муки, яку ми надамо Лесі Кушнірук і Павлу Луцєву, які буде випікати печиво, і ми будемо передавати нашим військовим на передову. Також передали і рис, і тушонки, також консерви нашим хлопцям, каву. Ми будемо долучатися до допомоги не тільки військовим, а й волонтерам, внутрішньо переміщеним людям і всім малозабезпеченим. Василь Михайлович дуже добра людина. Коли ми до нього не звертаємося, він завжди долучається, завжди допомагає, чим може. Також сьогодні передали надувні матраси, які вже того разу також передавали. Хлопці на передовій їх випробували і сказали, що вони дуже потрібні, дуже важливі. Там дуже холодно. Матраси надувні, вони високі і їм дуже зручно і тепло спати. Ми ще раз попросили і він знов надав нам дуже багато матрасів, які ми передамо нашим військовим. Потреба допомагати нашим захисникам далі є. Війна триває, і військові чекають на нашу допомогу. У волонтерському центрі «Нескорена нація» кажуть, наразі сподіваються на фінансову допомогу небайдужих. Потрібно робити дуже багато маскувальних сіток. Ми донедавна їх робили з тканини. Хто приносив, я завжди казала, долучайтеся, старі речі. Але на даний момент дуже потрібні тканини, які дуже легенькі. Для того, що якщо би переміщатися добре, це чи розвідникам, чи нашим військовим, їм треба, щоб маскувальна сітка була легенька. Тому нам треба закупити тканину легеньку, з них плести маскувальну сітку, передавати нашим військовим. А також треба дуже багато коштів на тканину для того, щоб ми знов почали відшивати каремати та плитоноски. Тому що дуже багато погоріло в хлопців, вони звертаються. Плитоноски у нас йдуть такого дуже якісні, такого атовського зразку. І з кордури вони зроблені, системою молі, скидами. Скиди у нас фурнітура німецька, тому вони дуже зручні, дуже якісні. І в них є дуже велика потреба. А у нас є потреба у фінансовій допомозі. Також дуже велике прохання наших воїнів, що треба велика кількість медичних ношів. Медичні ноші мають бути м'які. Ми їх самі шиємо з кордури, яка водонепроникна. Також нам треба стропа, така, щоб вона була дуже якісна, тому що хлопцям треба витягати наших поранених військових. Тому прохання до всіх долучатися фінансово. А хто може, також приносити, будь ласка, тканину. Тканина має бути кордура, тисячка, для того, щоб було дуже зручно і вигідно нашим військовим. Дуже багато є роботи, знайдеться робота для всіх, тому я звертаюся до студентів, до внутрішньо переміщених людей, до пенсіонерів, до всіх небайдужих коломиян, щоб знайшли час і прийшли допомогти нашим військовим. Тому що у нас продовжується війна, і ми тільки в єдності можемо разом робити велику справу і наближати перемогу. Надія Ніплюхіна, Сергій Гурин для подій телеканалу НТК.